Вся справа в тому, що 1 грудня 23-го року в нас о 4-й годині ранку звалилася стеля. Ми вважали, що це був якийсь вибух, але потім зрозуміли, що це просто впала наша стіна. Ще з 2019 року наша будівля зафіксована як аварійна, в аварійному стані. В нас є підтвердження того, що необхідно зробити роботи для того, щоб виправити це все. На жаль, ніхто нічого не робив. Будівля вся просідає. Тобто ці всі тріщини, вони з'явилися в цьому році? Так, так. І це майже у всіх мешканців будинку? Ну, це в самій будівлі. Ось, бачите, ось. Ну, все. Так. Ось, так. Ось в нас угол тут, просто ми не можемо нічого не поставити, нічого, тому що ось, отак просто становиться, якщо чудно. Тут просто балка, яка, якщо ось так стати, ну, чесно, дуже страшно, тому що можна просто провалитися в будь-який момент. І цього також не було, тобто після ось цього обрушення ось це сталося. Треба демонтувати ось цю сіру QSB, встановити цю стінку камінням і відбудувати кровлю, щоб вся стіна трималася. Приходили дві групи підрядчиків, але щось не согласувалося з тим, хто має оплачувати цю роботу. Їх послуги, так? Да? Так, їх послуги і все остальне. Ну, діло в тому, що навіть чорної смети тої немає. Приходив мастер ЖЕКа, зафотографував весь стан цього будинку. Сказав, що він відправить його до ЖКС, який в нас там є. Ну і все, потім інші відповіді я не знаю. З самого початку ми писали заяви на Одеського міського голову, а також на різних депутатів. Після того нам зробили тимчасові консервативні роботи, так, але після цього по весні ніхто нічого не робив. Ми написали заяву вже літом, тоді, коли пройшло більш ніж півроку. Ми не отримали ніякої відповіді на цю заяву, нічого, і вирішили написати вже нову, вже повідомити про те, що ми маємо вже в квартирах тріщини, що дім більше сидиться. Після чого, коли вже в канцелярії віддавали заяву, мені сказали, а ваша заява ще на розгляданні, не дивлячись на те, що взагалі будь-яку заяву розглядають один місяць, а на нашу заяву дали півроку. На сьогоднішній день вже є підрядник, підрядчик Кодецкой, який займається департаментом городського хазяйства. Вже є согласування, є підрядчик, і ждемо в ближайшее время, не фіксують роботі. Ждемо.